Картоплина до картоплини, от і вирушає на схід 20-тонний гуманітарний вантаж від вінницьких школярів. До збору допомоги учні віднеслись відповідально. Іноді пакували стільки овочів, що не вистачало сил донести. Організував акцію «5 картоплин – Червоний Хрест». Раніше зібраний провіант роздавали людям похилого віку та малозабезпеченим. Нині частину передають в зону бойових дій. Такий девіз, щоб кожен учень приніс з дому 5, яких є найкращих картоплин у його вдома. І представ собі таку ситуацію, якщо в школі 1000 учнів принесуть кожен, ну по кілограму будемо так казати, то це вже буде тонна картоплі з однієї школи. І тому ми останніх десь років 5 збираємо більше 100 тонн картоплі по цілому по області. Допомогти завантажити зібраний провіант зголосились вінницькі рятувальники. У вільний від роботи час вони засучили рукава та носили мішки із картоплею. Сьогодні на завантаженні овочів у нас працює близько 10 чоловік. Це особовий склад аварійно-рятувального загону спеціального призначення «Вільний від чергування». На Донеччину гуманітарку повезе Олег Грішко. Чоловік їде вже втретє. Говорить, не боїться. Знає, що на блокпостах потрібно відкривати борти та показувати все, що всередині причепу. За розвантаження спокійний. Там, каже, є кому. Ті, що вигружають, їм там обіцяють, на такий я не раз був, що їм там зразу роздають там по мішкові кожному, що вони беруть, а там решта залишається в Червоному Хресті, вони потім роздають, то що вони кажуть, що в них там багато людей, біженців, яких є, і вони їх мусять забезпечувати. І там школи роздають там. За домовленістю, маріупольські представники товариства Червоного Хреста картоплю та овочі роздадуть тим, хто найбільше постраждав внаслідок воєнних дій. А вінницькі школярі і надалі нестимуть картоплю до школи, адже скільки триватиме війна, нікому не відомо. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта.